Вітаю вас в ефірі «Теми дня». Булери мають платити. Віднедавна в Україні, а точніше із середини лютого, почали карати гривнею та громадськими роботами за жорстокість та цькування у школі. За даними наших колег із Хмельниччини, вчора суд ухвалив рішення притягнути до адмінвідповідальності учня за вчинення булінгу відносно вчителя. Яка ситуація на Тернопільщині? На Тернопільщині маємо можливість запитати у нашого гостя. Петро Тихович, начальник відділу ювенальної превенції управління превентивної діяльності Нацполіції в області, у нас в гостях. Я вас вітаю. Доброго вечора. Отже, розкажіть, у нас на Тернопільщині були зафіксовані випадки штрафу за булінг? Наразі в поточному році офіційних звернень щодо таких подій в нас не надходило, відповідно, і адміністративні протоколи не складалися. Відповідальність за таке правопорушення зовсім недавно настала. Закон вступив в дію з 19 січня поточного року. Власне, хочеться роз'яснити нашим глядачам, що означає булінг взагалі, що це за слово, що це за термін, як його трактувати, як в законі воно трактується? Взагалі-то саме поняття, визначення цього діяння, воно для нас досить нове. Дуже багато його людей путають з боулінгом. Що це каже за боулінг? Наразі законодавець передбачає і визначає, це булінг – це цькування дітей шкільного віку. Можна мати різні прояви, як психологічного характеру, як фізичного характеру, економічного та сексуального. І кібербулінг – це в інтернет-мережах. Тобто йдеться про психологічний такий словесний, так, вплив на дитину? Так. Тобто образи, різні прізвиська, хтось комусь дає, принижування такого характеру. Якщо стосується, наприклад, економічного, це, наприклад, псування майна. Одні школярі псують майно інших дітей, там, одяг попортили, чи підручники, таке інше чину. Психологічного, фізичного характеру, тобто нанесення тілесних ушкоджень, якихось побиття, штовхання. Основна ознака булінгу – це систематичність. Відповідно, якщо одна дитина вчепилася, скажімо так, один раз, комусь там когось штовхнуло, ми не можемо визначати таке явище, як булінг. Коли вже існує другий прояв, третій, так, тоді вже можна розглядати це питання як питання булінгу і, відповідно, складати протокол. Все залежить від віку порушника. Законодавець вніс законом зміни до Кодексу України про адміністративне правопорушення, яким передбачено відповідальність, стаття 173 значком 4. Тобто це штраф? Дана стаття має 5 частин. Перша частина передбачає вчинення булінгу дітьми шкільного віку більше 16 років. Штраф передбачається від 850 до 1700 гривень штрафу. Якщо таке діяння вчинено дитиною повторно, тоді буде від 1700 до 3400 гривень штрафу. Третя частина, відповідно, четверта частина – передбачає відповідальність дітей, які не досягли віку, з якої настає адміністративна відповідальність. Як відомо нам, адміністративна відповідальність дітей настає з 16 років. Тобто з 14 до 16 років, якщо дитина вчиняє булінг, за таке діяння передбачає відповідальність нестимуть її батьки. Також штраф від 850 до 1700 гривень штрафу, повторно від 1700 до 3400 гривень штрафу. Ну і п'ята частина передбачає відповідальність викладачів, працівників освіти за неповідомлення про такі факти навчального закладу. Оце важливо, так? Тобто тепер, якщо директор школи, для прикладу, який знає, що в його закладі вчиняється булінг, якесь насильство, жорстокість, і не повідомляє про це, він особисто несе відповідальність, так? Так, він може бути притягнений до адміністративної відповідальності. Ну, закон також передбачає не тільки, скажімо так, адміністративну протидію булінгу, він також передбачає профілактику цих правопорушень в навчальних закладах. Згідно цього закону, в навчальних закладах повинні створені бути відповідні комісії з протидії булінгу, розроблені за участю правоохоронців програми. Питання такі булінгу мають розглядатися на цих комісіях, і відповідно за розглядом цих рішень цих комісій будуть відповідні повідомлення в органи внутрішніх справ про вчинення таких фактів. Хто ще є об'єктом булінгу? Хто взагалі, хто може бути булером? Тобто не лише учень може бути булером, тим агресором, скажімо так?
них можуть вчиняти як і діти, так і викладачі. І так само діти можуть вчиняти булінг щодо викладачів. І, відповідно, можуть бути притягнуті до відповідальності і як викладачі, так і діти за те, що вони булять вчителя. Ну, взагалі, питання боротьби з булінгом – це, в першу чергу, не питання боротьби з булером, особою, яка вчиняє булінг. Тому що, перш за все, ця особа потребує допомоги. Допомоги колективу, кваліфікованої допомоги психолога шкільного, в кожній нас в школі є. Якщо ми, скажімо так, притягнемо до відповідальності особи, яка вчиняє булінг, так, це не означає, що ми припинили правопорушення такі в даній школі. Так. Тут потрібен системний етичний підхід, і тому якраз передбачається створення відповідних програм, відповідних комісій, які мають розробляти ці програми і комплексно протидіяти цьому явищу в навчальних закладах. Скажіть, будь ласка, наскільки гостра проблема агресивності дітей в школах нашої області? Чи відомі вам випадки про те, що вони поширені по школах? Ну, скажімо так, поки що на нашу адресу, на адресу Національної поліції, повідомлення про вчинення булінгу не надходили. Разом з тим мають випадки, коли одні діти наносять тілесні ушкодження іншим дітям, вчиняють якісь насильницькі дії щодо один одного. В мене є інформація, точніше, за даними ЮНІСЕФу, в 2017 році 67% українських дітей були або жертвами, або кривдниками, або свідками булінгу. І в нас також ще є відеоінформація, відеографіка. Я пропоную зараз її глянути, попрошу режисерів нам показати. Приблизно половину дітей, які були свідками, кривдниками або жертвами булінгу, вони про це не повідомляють нікому. Тобто ні батькам, ні наставникам, ні друзям, вони це все замовляють. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, що потрібно робити в таких випадках, яким чином боротися з булінгом, враховуючи те, що батьки про це не завжди і знають? Ну, перш за все, викладачі навчальних закладів, весь викладацький персонал повинен розуміти в школі про те, що вони прикладом є для поведінки для своїх дітей, для дітей в школі, так? І вони мають створити відповідну атмосферу для того, щоб діти довіряли їм і могли їм повідомляти про такі вчинки. Ні в якому разі не можна замовчувати такі вчинки, тому що замовчування, воно більш поглиблює кризу в даній ситуації, і явище булінгу, воно може перерости, скажімо так, з адміністративного правопорушення до кримінального правопорушення. Тобто, можливо, одна дитина побила іншу дитину так, що дитина лягала в лікарню там, з переламаною рукою чи інші випадки. Так? Якщо би вчасно прореагувати на факт побиття чи чіпляння тієї дитини до іншої дитини, і можна було зреагувати, провести відповідні заходи, відповідно, в подальшому не було б таких тяжких наслідків. Якраз хотіла вас запитати за наслідки. Чи відомі вам якісь важкі наслідки? І ми знаємо, що в нашій області поширені дитячі самогубства. Чи може самогубство дитяче стати внаслідок саме булінгу, якогось психологічного тиску в атмосфері саме в класі? Ну, наразі в нас таких випадків не зареєстровано. Разом з тим, категорично стверджую, що такі події систематичного вчинення булінгу однієї особи над іншою, так? Коли колектив, клас, чи декілька осіб, чи одна особа постійно принижує іншу особу, так? Дитину, так? І ця дитина не має на кого перця розказати про свою проблему, тому що вона нікому не довіряє, відповідно, вона не очікує ні від кого допомоги, може призвести до таких летальних випадків. Відповідно, за це передбачити також кримінальну відповідальність, доведена людина до самогубства. Якраз і цей закон покликаний для того, щоб ми виявляли такі випадки на даних стадіях, протидіяли їм, розробляли заходи щодо їх протидії, працювали як з особами, які булери, так, з особами з кривдниками, тобто з особами, яких кривдять. І якраз таки і основна маса колективу, які спостерігають за цим явищем. Тому що більшість дітей думають байдуже, а мене це не стосується, не чіпає. Так? На чого я буду... Діти самі не хочуть стати жертвами потім. Так, так, так. Але вони не розуміють тої проблеми, що сьогодні цей булер, який самоутверджується таким чином в класі, так, він чіпається, скажімо так, до одного душня. Завтра він може перечутися на будь-кого іншого.
Якщо цю проблему покривати, не вирішувати її комплексно, тому що тут треба працювати як з булером, так і з потерпілою особою, так і з цілим класом. І, відповідно, це явище буде поглибитися. Сьогодні одна особа потерпіла, завтра може друга, третя. Тобто причина саме в тому, що замовчується дуже часто саме проблема булінгу. Я пропоную зараз переглянути сюжет наших колег із Хмельницька. Там 28 лютого провели акцію протидії булінгу. Я пропоную зараз подивитися. Школярка Ельвіра Сафарова прийшла на акцію разом зі своїми однокласниками. Жертвою булінгу дівчина не була, проте має знайомого, над яким знущались у школі. У мене був друг, над ним трошки так прикалувалися, ну, коли вмішалась весь клас, то всі припинили це. Це не круто і не потрібно. Блять людей. Олег Веремчук прийшов на акцію, бо пригадує, як цькували його однокласників. Да, на жаль, були як знайомі, які дуже постраждали. Аж були змушені були переїхати в іншу школу. Деякі підтримувалися, що це погано, а деякі як наоборот навіть цькували, бо кажуть, кажуть, що вони вищені взагалі на них. Ну, це мікається неправильно, що діти як страдають через це. На акцію запрошували школярів та учнів закладів професійно-технічної освіти, розповідає організаторка Леся Романюк. Каже, ідея одягати рожевий одяг на підтримку жертв булінгу започаткувалась у Канаді. Одного канадського хлопчика, який прийшов до школи в рожевій сорочці, його за це зацькували. Але друзі захотіли підтримати хлопчика, і тому наступного дня вони усі прийшли у рожевому одязі. Нам ця ідея дуже сподобалась, тому що ми вбачаємо нагальну і гостру проблему в тому, щоб піднімати питання булінгу у Хмельницькому та у області. Леся Романюк уточнює, акція «День рожевої сорочки» розрахована на молодь. Проте проблема цькування вчителів актуальна і для нашої області. Про таку ж проблему розповідає вчителька Наталія Гудко. Діти багато проявляють свою невихованість. Вони можуть нахамити, вони можуть вживати нецензурну лексику. І батьки, відповідно, теж. Вчитель зараз, ну я не знаю, прямо немає того авторитету, який був. Який мав раніше. Є дуже багато навчальних закладів, які, ну, там, наприклад, вони не змогли долучитися, але вони у своїх навчальних закладах вони проводять досить такі потужні і флешмоби, і навчання такі, і уроки, да, різні такі подібні лекції. Знаєте, я думаю, що головне – це кожна людина, яка побувала на цій акції, яка тримала цей прапорець, цю кульку і кричала, що я проти булінгу. Я не думаю, що така людина, вона зможе просто стояти і дивитися, як цькують її однокласника. А чому, на вашу думку, батьки самі відмовляються повідомляти про булінг, якщо вже їм відомий такий випадок? А чому вони замовчують? Ну, в більшості випадків вони не хочуть розголосу. Як я вже говорив попередньо, викладачі, батьки є прикладом для своїх дітей. Так? Питання булінгу дуже просте. Якщо є повага до особистості, немає значення, чи це маленький першачок, чи це десятикласник, чи викладач. Немає значення. Що поважаємо до одного? В суспільстві, в школі, на роботі, в повсякденному житті, так? Ну, проявів агресії їх менше, їх можна знести, звести на нівець. Так? Діти бачать про те, що вчити батько там, чи мати приходить до школи, починає, так мовити, качати права, принижувати викладача, що хто ти такий, що ти там поставив моїй дитині таку ту оцінку, чи як ти міг зробити її зауваження. Так? Принижуючи викладача, батько чи мати спонукає дитину, що вона може таким чином вирішити свої питання. Тобто, принаймні когось іншого, вона може задовольнити свої потреби. Розуміти треба потрібно, що діти булера, як правило, з часом, з плином часу радикалізуються. Тобто, вони, якщо вони починають з маленьких, там, хтось там щипнув, штовхнув, так, то потім вже починають бити, принижувати, так. Справа доходить до поліції, можуть просто кримінальні провадження. Як правило, такі особи, якщо вчасно з ними не провести роботу, можуть бути в подальшому притягнуті до кримінальної відповідальності, і вони будуть мати проблеми, так мовити, з законом. Так? І навпаки, дитина, яка піддавалася булінгу, здається, ну,
потерпіла, так? Це ж сама дитина, вона і буде вже занижена самооцінка, так? Вона не зможе відповідним чином реагувати на ті виклики, які будуть в дорослому житті. Вона буде мати комплекс невдахи. Вона каже, оце мені не вдасться, тому що мені казали так, мама ще вдома казала, а, ти такий будеш, як твій тато, нікчема і нічого не допустиш, так? Мама чи батько таким чином принижують дитину, гідність цієї дитини. В першу чергу, як на мене, те, що роблять наші діти, залежить від нас, дорослих. Наскільки ми їх навчимо поважати одне одного, поважати себе, тому що людина, яка поважає себе, не буде принижувати іншу людину. Так? Не буде підстав самостверджуватися за рахунок когось, принижуючи іншу людину. Можна самостверджуватися за рахунок спорту, успіхів, навчання, хтось там вірші пише, хтось малює, хтось гарно грає в футбол, хтось співає, а хтось просто вміє гарно дружити. І якщо ми, батьки, будемо показувати такий позитивний приклад, то цього негативу буде в нашому суспільстві менше. А в нас є також ще думка психолога Марини Ораб. Я пропоную зараз послухати стосовно гіперопіки батьків і до чого вона інколи приводить. Тут дуже теж таке делікатне питання. Я, якщо дозволите, розповім. От у мене була нещодавно ситуація, до мене звернулась мама, дівчинку травлять 11 років, так? Якраз такий вік підлітковий, він такий тривожний, важкий, і дівчинку травлять. Так от, поговоривши з цією мамою, поговоривши з цією дитиною, я скажу, що мама трошки неправильно формує цю дитину. Дитину шарпнули за сумку, так? Мама біжить в школу, викликає директора, мама викликає директора, вчительку, скликає батьківські збори і робить з цього велику бучу. Відповідно, до дитини вже зовсім інше ставлення в класі однолітків. Коли моїй дитині, моїй власній, там скинули сумку чи покопали портфеля, то, відповідно, я створила в неї ставлення і я навчила її самі розбиратися з цими проблемами, розумієте? А не йшла і говорила з дитиною, ага, мама ще дозволяла собі цю дитину вичитувати привселюдно при всіх дітях. Тобто це вже, я ж кажу, це делікатне питання. Зрозуміло, що не відреагувати на ці ситуації неможливо, але й треба таким чином реагувати, щоб дитина могла сама встановлювати стосунки з дітьми. Розумієте, тут є така небезпека, це особливо ці мами, які гіперопічні мами, я їх називаю так, мами, які надто опікуються своїми дітьми, вони самі провокують таку поведінку. Потім ця дівчинка сидить в класі і плаче. Звісно, це не сприяє тому, що до неї ставляться адекватно. Ви знаєте, що таких дітей не дуже люблять. Це не означає, що ми жодним чином не виправдовуємо таку агресію. Так? І якщо дівчинці не подобається, що копають її портфель, то зрозуміло, треба реагувати. Але треба батькам трошки вчити і дітей самостійно встановлювати стосунки, встановлювати межі. Сказати, мені не подобається це. До речі, всі діти, це було таке дослідження, всі діти, які стали жертвою булінгу, вони не вміють от встановлювати межі і висловлювати свою позицію. І навіть я, скільки з ними працювала, от в мене є такий досвід, то я питала, що ти сказав от своєму агресору, той, хто на тебе напав? Нічого, я вийшов з класу, я заплакала там, чи я побігла, я пожаліла вчительці, пішла мамі дзвонити. Тобто жоден з них не дав відсіч. Відсіч, ж не обов'язково битися відразу, це встановити межі, сказати, зі мною так не можна, або ти мене розізлив. Діти на мене дивились такими очима, я навіть пам'ятаю, що ніхто, нікому в голову не прийшло сказати, ти мене розізлив, не роби більше такого, я прошу тебе не робити, розумієте? Тому що дітям жити в дорослому суспільстві, їм треба вміти і висловлювати свої емоції, і встановлювати якісь стосунки з людьми. Школа цього навчає, тож давайте будемо якраз допомагати. Тому тут треба працювати в двосторонньому, зрозуміло, і з агресором, і з жертвою, щоб вона не була жертвою, щоб вона вміла себе відстояти і сказати. Мені це не подобається. Чи погоджуєтесь ви із думкою психолога? Я абсолютно погоджуюся з думкою психолога і хочу повідомити, наприклад, поняття булінгу законодавчо введено тільки в цьому році у нас, так? Разом з тим, наші працівники профілактичну роботу і роз'яснену серед навчальних закладів вже більш широко її проводять. Я сам особисто був в навчальних закладах. І в дуже багатьох випадках, спілкуючись з дітьми, я їх запитував, не розказував спочатку, хто такий булер, що він робить про приниження.
Я запитував їх, а як хочуть, щоб до них ставилися? Жодна дитина не сказала, що вона хоче, щоб її принижили, щоб її ображали, обзивали. Всі хотіли поваги, любові, адекватного відношення до себе. Першу чергу, щоб не було такого явища, звести його до мінімуму, нам потрібно самим ставитися один до одного толерантно. Розуміти про те, що ми всі різні. Як говорили, хтось прийшов в рожевій сорочці, хтось в синій, хтось в червоній, хтось в крапинку. Не треба людину тільки ображати за те, що вона сьогодні прийшла в якийсь іншому одягу, чи в неї там волосся покрашено в той чи інший колір. Ми всі різні, ми таким чином себе проявляємо, висловлюємо свою думку. Так? Треба розуміти один одного, поважати один одного, допомагати один одному. В будь-якому випадку не приховувати такі явища, тому що приховуючи, ми тільки поглиблюємо ту кризу, яка буде в тому дитячому середовищі, а вчасно виявивши, зрозумівши і обговоривши цю проблему, можна припинити таке явище в навчальному закладі, тому що, скажімо так, як і батьки послали своїх дітей вчитися в школу, так і викладачі намагаються їм подати предмети, які вони викладають. Так? Ніхто ж не хоче, щоб в навчальному закладі було насильство, так? Щоб діти боялися йти до школи. Навпаки, повинна бути атмосфера взаємодопомоги, розуміння. Потрібно дітей чим більше включати в суспільне життя в школи, тому що чим більше дитина включена в різні секції, гуртки шкільного чи там вікторини відбувається, так, тим більше вона відчуває себе потрібною, так, в неї підвищується самооцінка. Вона каже, ось я змогла таке зробити, чи я зміг таке зробити. Так? Я не є такий, як хтось там казав, що я нікчемно нічого не можу. І це вже є якраз таким кроком, сходинкою до того, що ця особа подальше може стати успішною людиною, громадянином, лікарем хорошим, а не, скажімо так, появиться так на задворках, десь там буде бутилки збирати. Так? Від того, яке наше суспільство, залежить наша з вами поведінка, наше ставлення до одного. Але все-таки штраф – це швидше покарання для батьків буде, оскільки якщо йдеться про дітей до 14 років, то цю фінансову затрату будуть нести батьки, і вони, тобто, перекладаються проблеми на їхні плечі, так, що так, вони мають реагувати в першу чергу? В першу чергу, так. Це покарання як і малолітніх дітей, так і неповнолітніх дітей, тому що, що одні діти, що інші діти, відповідальність фінансову за них несуть батьки. Так? Якраз такі дії, можливо, будуть спонукати батьків до більшого розуміння своїх дітей. Тому що чому діти стають такими? Одна з умов, сказав психолог, так, жертви булінгу стають через те, їх занадто сильно люблять. Так? Їм не дозволяють батьки бути самостійними. А другий такий прояв цього – це коли дитина в сім'ї і цар, і Бог, і вона вседозволеність має в сім'ї, що захотіла, вона все має. І цю вседозволеність вона намагається переносити в шкільне середовище, і таким чином намагається за рахунок когось вирішити своє питання, принижуючи когось, позбавляючи там грошових коштів, чи наносяться тілесні ушкодження. А що рекомендують батькам, в яких діти агресори? Як їм справлятися? Заплатили вони штраф, ну другий раз заплатили, а дитина не змінюється, і вони кажуть, що ми не маємо жодної права на дитину. Питання роботи, як я казав, протидії булінгу, це не це тільки не протидія булеру, яка вчиняється насильство. Це питання комплексно, воно потрібно вирішуватися і як з цією особою, як дитина, яка вчинає булінг, так, працювати з нею, так і дитина, яка піддається булінгу. Потрібна загальна підтримка всього колективу і розуміння того, так, що так не можна поступати. Тому що сьогодні ти сильніший, завтра може бути хтось інший сильніший, і тоді ти вже будеш принижений. Якщо особа буде поважати до одного, розуміння поваги прийде до такої дитини, відповідальності за свої дії, я думаю, і таких випадків буде менше. Ми маємо вже завершувати, але наостанок ще хочу запитати, передбачається також і виправні громадські роботи. Так? Для кого вони будуть, до кого застосовані і в якому вигляді? Ну, це до батьків.
від 20 годин, там можлива така відповідальність. Ну, знову, це все на розгляд суду. Яке рішення прийме суд, чи штраф, чи громадські роботи, така вже буде відповідальність. Дітям від 16 також можуть бути призначені роботи, так, громадські? Дорослим. Тільки дорослим? Так. Що ж, дуже вам дякую за розмову. Наш час ефірний завершується. Я нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був Петро Тихович, начальник відділу ювенальної превенції управління превентивної діяльності Головного управління Нацполіції в Тернопільській області. Я дякую, що були з нами. До зустрічі на телеканалі UA Тернопіль.